Депутатам знадобився місяць, щоб з'ясувати, українці переплачують за комунальні тарифи. Уряд Яценюка в 3-5 разів завищив норми на опалення житла. Був зроблений загальний висновок, а звіт у мене зараз в руках знаходиться. Був зроблений загальний висновок в цьому звіті, що тарифи, які встановлені на житлово-комунальні послуги, та ціна на газ для населення є необ'єктивними і потребують негайного коригування. Не обійшлося й без корупційної складової при нарахуванні тарифів, зокрема у зловживанні в питаннях використання газу українського видобутку, призначеного для потреб населення. А все дуже просто. Уряду необхідно ліквідувати дефіцит Нафтогазу України і Теплокомуненерго та перестати їх датувати. Так ми що, за счет Нафтогаза кредитуємо частний бізнес Дмитрія Васильовича? Ну, бред чистейшої води. Теплокомуненерго озвучивал год назад господин Коболев 20 там, или 18 миллиардов долларов, гривен, извините, долгов. Вывесите список. Мы же платили за тепло, у населения же нет проблем. И потребители коммерческие платили. Где же эти деньги? Також влада постійно киває на МВФ, мовляв, це він вимагає підвищувати тарифи. Однак це урядова брехня. Фонд не вимагає, він запитує, яким чином ви будете гасити ваші заборгованості. Київ відповів, ми підвищимо тарифи для населення і повернемо вам гроші. Але в МВФ на цьому ні в якому разі не наполягали. Що вмісто цього нам наші переводчики, да? Тумачи. Помните, это Иван Васильевич меняет профессию, когда он говорит, а я этого тумача на бочку посадил. Да. Может, плохо переводили англичане наши написали. Они нам просто перевели одно, что МВФ требует повышения тарифов. Провівши аудит, експерти вирахували, що собівартість тисячі кубометрів українського газу становить близько тисячі гривень. Ми вважаємо, що нормальна ціна для населення газу не повинна перевищати 3-3,5 тисяч. Это со всеми доходами государственной монополии, с налогами и сборами. І така ситуація зі всіма тарифами. Відсутність лічильників і єдиної методики розрахунків дозволяє місцевим чиновникам закладати у вартість неіснуючі або незаконні послуги. В Києві останні 9 місяців всі платежі на воду холодну, на ГВС послугу і на водоотведення виставляються незаконно. По услуге, которой нету в законодательстве и на которую у них нет лицензии соответствующей, и по цене, по тарифу, который им никто не утверждал. Уряд не використовував у переговорах з МВФ всі можливості. Він пішов по найпростішому поверхневому шляху – взяти і підвищити тарифи. І це при тому, що 90% українців живуть у злиднях. Що 90% населення давати субсидії? Кабмін просто не зміг запропонувати МВФ нічого іншого. Але ж можна було, наприклад, підвищити податки на олігархів, людей, які утримують дивіденди. Також можна було б закрити офшори, але влада цього робити не хоче. А як вони можуть це зробити? Якщо більшість з них на утриманні у цих же олігархів. А нам поки що обіцяють передивитись і, можливо, знизити тарифи.